За останню добу в Запорізькій області 214 нових випадків захворювання на covid 19 129 з них у Запоріжжі. 20 людей померли від ускладнень, викликаних коронавірусом. З них 15 у Запоріжжі. І сьогодні наша область знову повернулася у п'ятірку ковідного антирейтингу країни. Гірша ситуація тільки у Закарпатській 238, Вінницькій – 271 Вінницькі та Києві, 297 нових хворих. Очолила цей антирейтинг Івано-Франкі. Київська область там задобув 410 лабораторно підтверджених випадків ковід-19. Звертаємо увагу, що лабораторному обстеженню на COVID-19 безкоштовно підлягають хворі з підозрою на коронавірусну інфекцію, хворі на пневмонію та тяжкі гострі респіраторні вірусні інфекції, а також хворі з будь-якими симптомами ГРВІ. Тому при появі симптомів ГРВІ зателефонуйте своєму сімейному лікарю, який направить на лабораторне обстеження та призначить відповідне лікування.